Вони точно не відбудуться в кінці жовтня місяця, тому що для того, щоб вони відбулись, треба було, щоб саме сьогодні, 17 числа, це останній срок, щоб ЦВК прийняли відповідну постанову. Оскільки ЦВК знайшла правову колізію, з її точки зору, щодо неможливості призначення перших виборів до того часу, поки Комітет Верховної Ради з питань правової політики не дасть відповідне роз'яснення, їм вони не будуть призначати відповідні вибори, тому будемо чекати роз'яснення цього комітету. Щонайменше, срок виборів посунувся на один місяць до кінця листопада, можливо, і початку грудня.